день. Вітаю вас знову на своєму каналі. Ну і хочемо показати вже завершення по роботі МТЗ. Бачайте, відео вийшло трохи пізно. От, все, що в нас вийшло з цього всього. Пофарбували, вже встигли вимазати. Ось стартер, який ми поставили. Кабіна. Все пофарбоване, все як належить. Але відео буде сьогодні про стартер. Так як я обіцяв, про заводку і як вона заводиться. І відверто наперед забігаючи скажу, що все воно то добре, але доброго з цього нема нічого. Ну не знаю, можливо ви мені будете зараз в коментарях писати, скажете, в чому проблема, але проблема в нас в слідуючому. Поставив я стартер і зараз вам продемонструю, як він заводиться. Включаємо масу, нажимаємо щеплення і заводимо. Ось як чуєте, отак він заводиться. Не заводиться по одній єдиній причині. Ось тільки що приїхав з поля. Вся проблема в тому, що трактор на холодну заводиться. Вранці заводиться, постоїть заводиться, а як тільки заглох, не заводиться. Не знаю, в чому причина. У мене своя думка на рахунок цього є, хотілося б вам почути. От, так, зразу відкидайте таку річ, як кабеля. Кабеля з січенням 50 квадратів, всі нові клеми, акумулятор 140 А. Якщо будете казати, чи повинніше писати, що 140 А це мало, ну, я бачив буквально 4 трактори з стартерами Словак, Юбана, Магнетон, самими дешевими, дорожчими. І 90-ки крутять, що на гарячу, що на холодну. Тобто, недовго, як кажуть, ми тішились цим щастям, але що маємо, те маємо. Експлуатую я вже трактор, ну, скажімо, десь 1,5 тижня. І кожен день є ці косяки з заводкою. Нагрівся, не заводиться. Охолов, заводиться. Не заряджаю я акумулятора. Трактор заводиться. Амперметр, ну, десь на 20 ампер бере зарядку. Підзаряджається і далі працює. Ну, пробував другого акумулятора ставити, нічого це не дало. Моя думка все-таки, що це є або проблема в самому стартері, або просто на нагрітому моторі. Компресія збільшується і просто цей славнозвісний стартер 3,5 кВт, як про нього розказують, просто не може його провернути. Зразу скажу, що розчарований, я дуже розчарований цим всім щастям. Зараз я вийду покажу. Буду я це все викидати, всі ці плити, всі ці переходники. Хай там як не розказують, добре воно, не добре, для мене воно не добре. Їхати в поле і думати, заведеться він чи не заведеться, ну, це не для мене. Купив я вже маховик, купив я вже плиту,
стандартно. Купив до цього стартера Bendix, такий як має бути. Розколоти його не є проблема. Шкода, нема зараз розкатки, приїде розкатка, ми його швиденько розколимо і поміняємо. А тоді будемо вирішувати, що з ним далі робити. Якщо вже не буде заводитись, буду шукати другого стартера. Є в мене в кого взяти, попробувати. Чи все-таки в стартері проблема, чи це, так як мені розказують продавець там, де я купував стартера, що вже таки не називають. І що в мене з вкладишами проблема. Зразу скажу, номінал 1. Вкладиші на гарячу четверка, ой, на холодну четверка давлення, на гарячу одиниця. Да, вже вкладиші підсівші, знаю, але поки що я їх міняти не буду. Стоїть поршнева 1,5 року на 5 поршневих кілець. Поршнева, по-моєму, мотор деталь, кольця Кострома. Нижнє компресійне кольцо взяв стафи. У мене були з попередньої поршневої, не задіяні, так як купляв раніше на 5 поршневих. Ось так. Ну, ще покажу разом, вон як зробив датчик тиску масла. Дуже хороша річ, мені сподобалось, працює він, питань до нього немає. Ну, повилазили вже течі, будемо їх устраняти. Тут тече з колектора. Щуп мокриє. Гідравліка вроді би все нормально. Але от ще є така проблема. Ну, зараз попробуємо ще раз його завести. Прийшло трошки часу. Робили ми цього року проміжну опору. Всі вали цілі, ніде вироботки, нічого нема. Поміняли підшипники, практично всі шарикові підшипники поміняли, які є в проміжній опорі. Тільки не міняли роликових на валу ВОМа. Ну і після того, як заводиш, поки холодніше масло не стукає, а як трошечки прогріється, то на холостих обертах бубонить проміжна опора, і то бубонить досить добре. Сьогодні раніше був залятий нігрол. Нігрол ми додали трохи масла, 2 дні поїздили, щоб трохи вимило той нігрол. Зляли, заляли туди ТАТ-17. 40 літрів якраз це рівень. Так, давайте попробуємо завести. Що в нас зараз з цього може вийти? Так, це не включено, все виключено. Може якраз. От як бачите, не крутить. Шкода, але не крутить. Це вже в мене другий раз за сьогодні така проблема. Генератор зарядку дає, акумулятор заряджається. Провіряли, ну не знаю, в чому шукати проблему. Ну, по крайній мірі, будемо міняти маховик, плиту, а там будемо далі бачити. Ну, підказуйте, в чому можуть бути проблеми, буду радий чути всі думки. Можливо, щось не знаю, всього знати не можна. І вроді би нічого складного там немає, але проблема якась є. Що стосовно кабелів, ось стоїть 140-й акумулятор, клеми зажаті,
Все, нічого не гріється. Гріється тільки плюсова клема. Ну, якщо довго перетримати. Ось. Між кабіною і мостом теж добра маса. Поставили таку шинку. Тут нічого не гріється, ніде не шкварчить, не димить. Ну, якось так. Будемо далі дивитися, що з цим стартером чи з трактором. Ставте пальці, прийду через 20 хвилин, хай трошки схолоне, попробую його тоді завести. Так, вернулися знову до трактора, залазимо. Маса. Пробуємо. Заїхав я в двір, щоб постояв на полі. Зараз покажу, як стукає проміжна опора, а тоді попробуємо ще раз завести. Як бачите, амперметр бере заряд. Передасть телефон. Це потекло вже. Якщо чуть дати газу, то звук пропадає. Пробуємо ще раз завести. Так. Бачите, раз і все. Ну, можливо, в чомусь я помиляюся, підкажіть, відверто. В мене все-таки причина. Зараз заглушу. Ще раз. Це вказує вроді би якби на акумулятор, чесно, я вже не знаю, що думати. Будемо бачити. Ну все, ставимо пальці, підказуйте свої думки. Буду радий чути всі думки, хто що буде казати. Всього найкращого, до нових відео. Відео по покрасці з мене.